В Україні з'явиться рибний патруль. У 2016 році Держрибгос планує перейти на європейські стандарти. Це вимагає створення спеціального контролюючого органу, який здолає корупцію у галузі. І про це, власне, і повідомляють у відомстві. За підрахунками експертів, нині 50% рибного господарства знаходиться в тіні. Перший набір до нового патруля Києва та Київської області стартує вже від сьогодні, тобто 15 грудня.